На Закарпатті впродовж цього тижня дощитиме. З понеділка по середу у другій половині дня синоптики прогнозують значні зливи та грози. А з 23 по 25 липня істотних опадів не очікують. З небезпечних явищ – шквалисте посилення вітру і місцями град. Що стосується температур, нічні температури, общий фон – 11-16, завтра, післязавтра – 10-15. 23-24 ночі немножко буде попрохладніше. Тобто діапазон 8-13 градусів. Ну, самі розумієте, 8 – це високогір'я, 13 – це низинна частина, це Ужгород, берег Голохуст. А потім опять температури піднімуться приблизно на той же рівень. Тобто 10-15, 11-16. Дневні температури до кінця місяця в пределах 20-25, 22-27.